Дніпропетровщина приєднається до створення національного туристичного клубу. Про це йшлося на регіональній туристичній конференції у Дніпрі. До неї долучилися представники влади, бізнесу, громадськості Дніпропетровської, Харківської та Запорізької областей. Головний месендж – створення єдиного туристичного маршруту, який потім рекламуватимуть за кордоном. Подробиці далі в сюжеті. Дніпропетровщина – уже друга область після Закарпатської, де влада радиться з бізнесом, як розвивати туристичну галузь країни. На регіональній конференції в Дніпрі представники туристичного сектору та профільного державного агентства акцентували. Хочуть створити національний туристичний клуб. Він має залучити у проєкти туризму бюджетні кошти та бізнесові інвестиції. Немає бізнесу, який повноцінно об'єднаний, в якого повноцінно є єдина стратегія розвитку. Для цього потрібна національна організація туристична, як на прикладі Туреччини, чи Азербайджану, чи Німеччини. Вони працюють в всіх країнах, в яких туризм є складовою розвитку економіки. Та крім стратегії розвитку, мають бути об'єкти, які зацікавлять туристів. Зараз на Дніпропетровщині розробляють туристичну програму регіону. Крім історичного напрямку, розвиватимуть індустріальний. Другий напрямок – це індустріальний туризм. Такі кар'єри, які є в місті Кривий Ріг або шахти нашого Петропавловського району, такого ніде немає, і ми маємо можливість показати знову ж іноземним туристам цю велику родзинку. Один із осередків туризму Дніпропетровщини – Миколаївська громада Синельниківського району. Там і сучасний солар-парк із сонячними деревами, і майстерня старовинного українського одягу, і два національні рекордсмени – найбільший металевий герб та підкова, а ще лиманові краєвиди із фауною, занесеною до Червоної книги. У нас є такі локації, як майстерня автентичного українського одягу, де наша майстриня виготовляє український сільський одяг минулих часів. Презентували на конференції і національний проєкт Virtual Ukraine. Це подорожі куточками України у віртуальній реальності. Долучилася до проєкту разом із 15 іншими областями і Дніпропетровщина. Храми оцифровані багато, також є навіть там страусини, ферми, кар'єри, музеї. Є багато аероекскурсій в такому форматі, віртуальні тури. Нібито ми на гелікоптері летимо над районними центрами. У такий спосіб в Україні планують створити єдиний туристичний маршрут. Стимулюючи туризм, розвиватиметься й бізнес. Олександр Тушенко, Сергій Макаров, Open News, телеканал «Відкритий».